Як можливо вижити на війні, навіть тоді, коли ти загинув? Як можна лишитися в здоровому глузді, коли ти бачиш смерть своїх побратимів? Як можна не зійти з розуму, не збожеволіти, коли ти бачиш, коли мати ховає свого сина молодого? Напевно, є тільки один шлях – це зберегти образ Божий в собі.